Лісова школа утворилася у Виноградові у 2018 році. Її відкрили до річниці 100-річчя з дня народження видатного українського педагога та письменника Василя Сухомлинського. Саме від нього запозичили досвід навчання під відкритим небом. Дорослих вже важко переконувати, а от у молодому розумі можна ще засіяти ото зерно істини, зерно правди, що насправді лісник і мисливець – це там не браконьєр і не це, який весь час вирубує нищить природу. Насправді він і за нею доглядає. Плекає, вирощує молоді майбутні ліси для нащадків. Найперше пробне заняття провели для дітей працівників лісового господарства. Різноманіття насаджень у парку зацікавило їх, тому в ігровій формі, поєднуючи приємне з корисним, і розпочали вивчати природу навкруги. У нас отут у дендропарку представлено понад 60 різних кущів, дерев, є й червонокнижні. Ми пішли, назбирали шипшини, це також було осінню, шипшини, калини, ожину ще знайшли і смакували чаєм, спілкувалися, виконували різні завдання, дещо відбувалося у ігровій формі. Діткам сподобалося, ми так вирішили, що будемо продовжувати далі. Тут діти вивчають все про ліс, лісових мешканців та про найрізноманітніші рослини. Вони не тільки отримують позитивні емоції, а й формують прихильне ставлення до природи. Ми пропонуємо їм стрільбу з лука, пропонуємо мисливські заняття, там відгадати сліди тварин. У нас є спеціальний роздатковий матеріал, на якому зображена тваринка, а на другій частині зображені її сліди. І відповідно, треба скласти, котра тваринка які сліди залишає. Даємо тестові завдання їм, такі то також там визначити, хто у групі там не відноситься до птахів, хто у групі не відноситься до плазунів. Щоб зацікавити малечу, придумують для них сучасні та складні завдання. Ми розробили карточки, QR-коди, де зазначили, де QR-код містив інформацію про то чи інше дерево. І також поділили на дві команди, і кожна команда мала там 15 QR-кодів. Вона на території нашого дендропарку мала, дали їм доступ до Wi-Fi, і вони відповідно сканували QR-коди, візуально дивилися в телефоні, яке це дерево, і тоді йшли по дендропарку і його впізнавали. З найменшими дослідниками займаються під відкритим небом у парку. Тут для дітей готують відповідний інвентар для заняття, розповідає пані Лідія. Зі старшими ж проводять екскурсії, щоб охопити більшу територію для вивчення. З 2 по 6 клас, що їм цікаво, насправді більш старшим діткам ми проводимо екскурсію сюди на Чорну гору, там є прокладений маршрут. Під час зупинки розказуємо, які там є дерева, що Чорна гора відноситься до Карпатського біосферного заповідника. Старшим треба такі більш прогулянкові, більш такі заняття. В арсеналі організаторів більше 50 креативних завдань для учнів різного віку. Тут закликають малечу дотримуватися чистоти в лісі, цінувати і берегти природу, а також виховувати в собі відповідальне ставлення до навколишнього середовища.